Я тут малювала калину та ось ці такі хрестики, якби рити. Та ми малювали тут Україну саму, річки та такі гарні малюнки. Українські вітряки, калина, річка – так бачать діти нашу квітучу та незламну державу. Мілана разом із мамою приїхали до Рівного з Донеччини близько 2 місяці тому. Сьогодні долучилися до акції «Вишивана Україна» у Покровському соборі. Мама дівчинки каже, для них цей день особливий. Особливий для нас той з тим, що ми залишилися живі, саме головне, і приїхали в цей хороший, красивий город. День вишиванки, да, ми знаємо. Волонтерський центр під покровом Пречистої працює з першого дня повномасштабної війни. З того ж часу там проводять і заняття із дітками-переселенцями. І сьогодні до нашої акції долучилися і наші дітки. Це дітки наших переселенців. Ми безпосередньо і постійно з ними спілкуємося, співпрацюємо, з дітками проводимо творчі заняття. Сьогодні вони прийшли до нас в собор, щоб вишити Україну своїми очима. Це вишивана Україна, але і сьогодення нашої України. Наша Україна, яка є сьогодні, війна і майбутня перемога. Тому і орнаменти в діток поєднуються із традиційними українськими і сьогоденням. Усі волонтери центру сьогодні одягнули вишиванки та заспівали найвідомішу українську пісню сьогодення. Ою, Лусі, червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Наймолодший волонтер центру – юний рівнянин Богдан. Він щодня разом із бабусею приходить, аби допомогти приготувати їжу для військових. Мені 8 років, я волонтер. Допомагаю готувати їсти нашим солдатам. Мені подобається готувати, потім вона забирають, і наші солдати сильні. Вони не хочуть їсти і нас захищають. Печення, пиріжки, борщі, суп, котлети. У центрі впевнені, невтомна праця і підтримка українських традицій з кожним днем наближають нашу перемогу. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.